По проекту рішення є питання? Ставлю на голосування. Прошу. Позиція по пункту. По пункту голосувати? Є пропозиція по пункту голосувати. Це роздрібна торгівля, це морозиво, так? Так, да, це ті, що звернулися, ті, хто має роздрібну торгівлю біля Медіксуаза. Виявилося, що в них не особливо належні ці документи. Раніше це вважалося, що це земля Медіксуаза, і з'ясувалося, це не їхня земля. І не платили. І вони просто, виходить, зараз не сплачують, що з ними. Платили. Ми їм поки що робимо угоду, ми не на півроку на літній сезон на морозиво. То голосує по пунктам, чи все зрозуміло? Хай турбують. А де ці чорнаї книжні стоять? Це чия земля? Так, книжні, власне. То значить тоді всім заборонити? Антоніо, значить всім? Ні, зараз їм треба дати на цих пару місяців, на літо. Бо вони стояли, платили, не знали. Зараз то просто їх взяти викинути по праву. Ми їх на наступний рік проінформуємо, пояснимо і заберемо нормально, цивільно і все. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримувалися, 13 заборів, проти не утримувалися, далі.